Нормально, слушай, один магазин тут, а один в Ресневому. Понятно. Я зайду там, сусіда треба побачити, бо ми разом воду робили, він десь теж ці всі события. Я там, у нас виходить 4 хати, знаєш, а двоє по долиці, типу. А цей сусід каже, типу, мов, я вже з ними мушу. Кажу, звісно, кажу, з ними мусиш, бо кажу, в мене насос, я відключив. Звісно, ти з ними будеш. А що я не розумію? Десь на Волинь махнем, якусь вівесу зайдемо туди. З віночком, як положено, з квіточками. Такі двері середні чи букові, а? Ага. Зараз знаю. Доганяти будеш ще. Давай, ще до час. На Волинь. Одразу на штаб, бо ми пишемо пасажирів. Так. А якщо ми без пасажирів? Ні, будь ласка, на штаб разом. То куди? На п'ятий, так? Да? А вас який? У мене перший. Два. Два. Додому. Like
Я пізнаю.